прийшов на акцію, щоб підтримати військовослужбовців, кропивничанин Сергій Кваша. Їм і так нелегко, а наша держава робить те, що ще гірше. Під час відпустки всіх депутатів від блоку Зеленського, хай йдуть туди і дотримують на передових міробіжах, сидять там в окопах разом з хлопцями і не відповідають на ті обстріли, які там були. Я там був, я знаю, як це страшно. От, в 15-му році нам вже давали такий наказ не відповідати, але це було страшно. Через півгодини учасники акції з площі Героїв Майдану йдуть до обласного управління Служби безпеки України. Підтримай! Фронт! Підтримай! Про вимоги учасників розповідає організатор акції. Сьогодні ми вимагаємо згорнути ганебну політику капітуляції і припинити те, що зараз називають перемир'ям, хоча по факту це відступ українського війська. Це його деморалізація, коли українським військовим забороняють оборонятися, забороняють використовувати безпілотники, вести аеророзвідку, забороняють контрснайперські дії. Учасники акції – це небайдужі громадяни, це активісти руху опору капітуляції, це активісти тих партій, які підтримують наші ідеї. Це волонтерські, це ветеранські організації. СБУ повинна зареєструвати заяву про вчинення злочину і відкрити кримінальне провадження. Акція тривала годину. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.